75 286 ужгородців підписали медичну декларацію сімейними лікарями. Це 65% зареєстрованих містян. Декларації можна буде укладати постійно, але пацієнти, які не підписали декларацію до 1 квітня 2019 року, не зможуть отримувати безоплатні послуги вузькопрофільних спеціалістів за направленням сімейного лікаря, а також ряд інших послуг. Можуть виникнути деякі проблеми. Тобто медична допомога лікарем з первинного контакту, як педіатром, терапевтом і сімейним лікарем буде надаватися. Але вже направлення на обстеження, виписка рецептів, це ж відкриття лікарняного листа, це вже є послуга. Це в цьому може лікар відмовити, тому що отримувати гроші, які отримували лікарі до 1 квітня 120 гривень на пацієнта, який не заключив декларацію, так званим за червоним списком, цих грошей отримувати заклад не буде. Тому буде лише отримувати за пацієнтів, які уклали декларацію. Тож з 1 квітня пацієнти, які знаходяться в так званому червоному списку, тобто ті, які не підписали декларацію, зможуть отримати тільки невідкладну медичну допомогу.